Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Весняний синоптикет знову на чергуванні, і сьогодні мусимо познайомитись із характером п'ятниці – 19 березня. До речі, це Міжнародний день клієнта. Постараюся вас обслужити якнайкраще. Отже, п'ятниця. У Дніпрі починається водними процедурами. Дощ почне їх ще з ночі четверга. Облужний дощ триватиме до 14-ї години, а потім з перервами литиме до ночі суботи. Температура повітря від 2 до 5 градусів тепла, вітру майже нема, тому і відчувати будемо приблизно як на градуснику. Вологість висока – 90%, атмосферний тиск – у межах норми. Південне крило регіону – Марганець і Нікополь. Грандіозну зливу, що триватиме всю ніч на 8 ранку, змінить її молодший брат – обложний дощ. Опади влаштують собі обідню перерву, а ввечері знов тут як тут. Температура повітря 3-5 градусів вище нуля, але мерзнути будете на мінус 1 плюс 1. Одягайтеся за відчуттями, а не за градусником. Жовті води і Кривий Ріг. Чуєте мене? Ексклюзивний прогноз. Вам до самого вечора опадів не призначали. Тільки ближче до 20-ї години може піти дощ. Температура повітря 1-5 градусів тепла, вологість висока, атмосферний тиск нормальний, день переважно хмарний, з проясненнями. Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. Парасолі та дощовики на поготові, тримайте цілий день. Цей дощ надовго. Температура повітря 2-6 градусів вище нуля, вологість висока, вітер північний, слабий, трохи туманно і в цілому незатишно. Кутайтеся у шалики і зігрівайтеся, наприклад, чаєм або кавою. І про свято. День клієнта вперше відзначали 10 років тому, але половина моїх знайомих про нього і досі не чула. Як його святкувати? Кожен підприємець, звісно, сам розбереться. Аби, шановні бізнесмени, не ламали голову, трохи підкажу. Кожен постійний клієнт буде радий символічним подарункам і бонусам. Звісно, вони і кожного дня приємні, але 19 березня це може бути щось особливе. Думай те! З вами був весняний порадник Ед. До зустрічі на 9-му! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!